Будут лавочки размещаться по бокам, с этой стороны. 18 сидя могут расположиться, ну еще стоя. Волонтер проєкту Safe Place показує перше мобільне сховище, яке виготовили в Одесі за ізраїльськими зразками. Хлопці кажуть, над проблемою вуличних укриттів задумалися ще на початку війни. Згодом зрозуміли, потрібно негайно організовувати виробництво. Це було після Вінниці, після Кременчука, коли ми всі бачили кадри о том, що громадянське населення погибає саме від розльоту осколків, від ударної волни, так як їм просто нікуди скритися. Микита не один рік прожив у Ізраїлі. Каже, такі укриття для країни, що весь час потерпає від обстрілів – норма. Особливо для міст на кордоні із сектором Гази. Подобні на ці, але чуть менше теж шелтери. Шелтери – це укриття. Їх там було доволі таки багато, практично кожен квартал вони там остановилися, особливо багато їх було возле парків. Саме ізраїльські укриття одесити взяли за зразок, хоча стіни зробили ще міцнішими. Стіни у нас являються 25 сантиметрів, двойна арміровка, сітка, грубо говоря, 15 сантиметрів. Верхня плита у нас 40 сантиметрів бетону, теж двойна сітка з усиленнями везде по кругу. Верхня плита надівається на стіни і буде обварюватися. Вхід до укриття, обладнаний пандусом, закриватимуть дві сталеві двері. Від прямого попадання мало що ракети спасають. Ну, от, наприклад, касетні снаряди, які сьогодні завалюються повністю Ніколаїв, люди повністю будуть обезпечені в такому місці від касетних снарядів, тому що касетний снаряд, він якраз і працює на розльот. Туалет чи інші зручності тут не передбачені, лише вентиляція та бездротовий інтернет, бо мобільний зв'язок через такі товсті стіни не проб'ється. Укриття не розраховане на тривале перебування. Тільки переждати тривогу, і для цього Wi-Fi, щоб, як ви знаєте, закінчилась тривога, не закінчилась. На відміну від Харкова, де вуличні сховища будуються на місці і не є мобільними, одесити зробили ставку на можливість пересувати укриття. Цю конструкцію зводитимуть на будмайданчику, після чого перевезуть на місце розташування. Перший зразок виявився заважким. Тож розробляють варіант укриття на 14 людей. Воно буде легшим і дешевшим. Цей кран буде його розвантажувати, буде кругом стояти там машини якісь припарковані, буде асфальт, плитка. Тобто, якщо ми зробимо її дуже важку, то у нас просто ми ту інфраструктуру, на якій ми будемо його ставити, ми можемо її пошкодити. Виготовлення першого укриття, яке автори проєкту розраховують встановити у одному з одеських парків, оплатив приватний підприємець. На наступні волонтери вже почали збирати гроші на платформі проєкту Safe Place. Мобільні захисні споруди планують розташувати насамперед на вулицях Миколаєва, який зараз захищає собою Одесу. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці телеканалу Інтер, марафон «Єдині новини».